Музей із Харківщини через війну переїхав на Тернопільщину. Запаковані експонати розмістили в експозиційній залі Кременецького краєзнавчого музею. Директор музею Андрій Левчук допомагає засновнику Багричівської садиби Олегу Яровому розпакувати речі. Одна із найцінніших, каже Олег Яровий, – Біблія. Коли ми кажемо за ті речі, які дуже часто мої предки брали в руки, я думаю, що це Біблія. Вона 1900 року видання. Окрім музею, в Дергачах в Олега Ярового було декілька майстерень. Він показує меч, який оздоблював сам. Все ми робимо, наші майстри. Моя робота – шкірою обтягнути все, а все остальне – лиття і так далі. Це копія меча Святослава. Це ми таке робимо. Богричівська садиба – родинний музей. У ньому були зібрані, зокрема, інструменти для ремесел, якими займалися предки Олега Ярового, документи його родини та посуд. Чоловік каже, збору цих експонатів присвятив своє життя. Це душа. Це душа, це духовність. Це духовність. Кожна людина повинна знати за своїх предків. Мені треба було закапувати це все, якось ховати, щось зберігати, для того, щоб якось все це залишилося. Допомогли волонтери, люди, які мене порекомендували, Андрія, і дякувати Богу, я тут. Андрій Левчук каже, Олегові Яровому знайшли житло і вже планують експозиції для його колекції. Засновник музею вирішив залишитися жити в Кременці. У мене великий музей у нас, Кременецький краєзнавчий, маємо відповідні площі, десь які сьогодні не задіяні, зараз ми в виставковій залі стоїмо. Оскільки діяльність музею призупинена, то можемо тут сьогодні розмістити колекцію Олега, майстерню його. Вже в нас багато ідей виникло до опрацювання. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.